Заступник міністра розповів журналістам про зміни порядку фінансування виплат державних соціальних допомог, монетизацію пільг та забезпечення осіб із інвалідністю технічними засобами реабілітації. За його словами, віднедавна соціальні виплати стали прерогативою Міністерства соціальної політики, а не як раніше Міністерства фінансів. Відтак, значно спростився механізм проходження коштів до кінцевого отримувача. На це витрачався певний час, на це витрачались певні рішення, які мали прийматися міськими, районними, обласними радами і так далі, то на сьогоднішній день спрямування коштів передбачено від міністерства напряму місцевим органам соціального захисту населення без участі місцевих бюджетів. Віталій Музиченко повідомив, що вже у перших числах січня міністерством було спрямовано 4 мільярда 100 мільйонів гривень соціальної допомоги безпосередньо до регіонів. Те, що ми зараз бачимо безпосередньо в Полтавській області, наразі ці кошти вже дійшли до органів соціального захисту населення, і ми очікуємо, що сьогодні, власне, розпочнеться фізична виплата цих коштів через банківські установи, через поштові відділення і так далі. Із початком опалювального сезону у державі розпочато й монетизацію пільг. Існує її два варіанти. При безготівковому Ощадбанк адмініструє відповідні кошти і розраховується із постачальниками послуг. Втім, відтепер пільговик може отримати кошти і готівкою, як пенсію чи іншу соціальну виплату. Механізм запроваджується у нас в державі вперше. Раніше він діяв абсолютно в іншому алгоритмі. То ми побачили те, що в листопаді-грудні була достатньо велика кількість запитів від громадян щодо бажання перейти на готівкові виплати. У зв'язку з цим Міністерство соціальної політики ініціювало проєкт відповідного рішення. Його прийняли на засіданні Кабінету міністрів 27 грудня. Ми думаємо, що до кінця опалювального періоду значна частина пільговиків скористується відповідним правом і буде отримувати свої належні кошти у готівковому виразі, самостійно ними розпоряджатися. І нарешті, стосовно забезпечення технічними засобами реабілітації осіб із обмеженими можливостями. У кінці минулого року, завдяки внесеним змінам до держбюджету, Міністерство соціальної політики на цю справу додатково спрямували майже 800 мільйонів гривень. За підсумками роботи в Полтавській області, ми можемо сказати, що відповідна програма в області виконана. Виконана належним чином. Процент освоєння коштів і забезпечення технічними засобами реабілітації практично сягнув 100%. Віталій Музиченко пообіцяв на практиці перевірити дієвість цієї програми. Задля цього він має відвідати Полтавське ортопедичне підприємство. Заступник міністра відповів на запитання журналістів. Анатолій Васевич, Павло Бардиш, телеканал «Центральний».